Провину Януковича доведено належними та допустимими доказами. Такий висновок Оболонського райсуду Києва, де у ці хвилини оголошують вирок президентові-втікачу. Голова колегії суддів заявив, що Янукович діяв із метою отримання преференцій від Росії та уникнення кримінального покарання в Україні. Засідання розпочалося о 9 ранку. Охорону суду та прилеглої до нього території суттєво посилили. Під будівлею стоять 3 спецавтомобілі, автобус із нацгвардійцями та декілька машин патрульної поліції. Нагадаю, Януковича звинувачують у сприянні анексії Криму та агресивним воєнним діям на території України. За понад рік слухання справи суд допитав більше 50 свідків.